Насіль, щоб потім залишився за ґратами, продовжили їм тримання під вартою і перебування в СІЗО. Так вийшло, що ми отримали інформацію, що будуть намагатися сьогодні відпустити Патон, і вже вона підтверджується тим, що судді хочуть піти у самовідвід. Вони подали на самовідвід і, відповідно, хочуть зробити так, щоб запобіжний захід не був вибраний вчасно, не було призначено вчасно нових суддів, і їх просто випустили. Тримання під вартою. Пашу на п***ю! Колю на бутил! Пашу на п***ю! Колю на бутил!